Доброго вечора. Це тема дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Вчора на Хмельниччині відкрили першу поліцейську станцію, обладнану в межах проєкту «Поліцейський офіцер громади». Хто це такий, дізнаємось з наступного відео. Це Андрій, дільничний, до якого ми звикли. Основна задача Андрія – забезпечувати порядок на своїй дільниці. Але в його роботі не все так просто. Насправді Андрію доручають не одну, а кілька дільниць. А ще перед тим, як навідатись до них, кожного ранку йому доводиться їхати у відділення поліції, щоб отримати план на день та екіпірування. Тобто кожного ранку Андрій спершу на автобусі їде до відділення поліції і отримує там план на день. Потім на автобусі Андрій їде на першу дільницю, встигає забігти там до голови громади і, можливо, на пошту. І все. Час повертатися до відділення поліції і звітувати про роботу за день. А ще іноді Андрію наказують робити те, що не входить в його прямі обов'язки. Наприклад, охороняти якусь державну установу чи конвоювати злочинців. От і виходить, що для мешканців громади Андрій як снігова людина. Чути-чули, але ніхто ніколи не бачив. Так, хто такий поліцейський офіцер громади? Поліцейський офіцер громади – це той, ким Андрій хотів і мав би бути. Завдяки поліції та об'єднаній територіальній громаді в нього буде свій службовий автомобіль і своє робоче місце. Він отримуватиме план не на день, а на 2 тижні вперед. І для цього йому не доведеться витрачати час на дорогу до відділення поліції. У нього буде свій планшет, а вся документація буде в електронному вигляді. Поліцейський офіцер громади не буде охороняти сторонні установи, не буде конвоювати злочинців і не буде займатися тим, що не входить в його прямі обов'язки. І найголовніше, Андрій забезпечуватиме порядок тільки на своїй одній дільниці. І на ній же ж і житиме. Для чого це нам? Ми віримо, що для того, аби життя було комфортним і безпечним, поліцейський офіцер громади повинен бути частиною громади. Поліцейський офіцер громади повинен знати мешканців своєї громади і приділяти їм максимально багато уваги. Для чого це вам? Оскільки тепер Андрій – це частина громади, то й звітуватиме він не тільки перед поліцією, а й перед самою громадою. Це Андрій – поліцейський офіцер громади. І тепер він буде не десь там. Тепер він буде завжди тут. Ми працюємо для вас наживо, отож долучайтеся до нашої розмови телефоном, номер котрого бачите зараз на екрані. Також можете ставити свої запитання у Фейсбуці на сторінці UA Поділля під прямою трансляцією нашої програми. Сьогодні ж будемо говорити про те, як буде реалізовуватись проєкт «Поліцейський офіцер громади» на Хмельниччині. Спілкуємось разом із Валентином Білянським, заступником начальника Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області, та Вадимом Берко, заступником начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції краю. Доброго вечора, панове. Доброго вечора. Доброго вечора. 15 серпня стартував цей проєкт «Поліцейський офіцер громади» на Хмельниччині, а через 4 місяці відкрили першу станцію. Ось скажіть, будь ласка, 4 місяці – це не забагато для підготовки і відкриття першої станції? Ну, це не забагато, тому що 15 серпня розпочався процес відбору працівників поліції. Після цього вже відбулося 2,5-місячне навчання поліцейських офіцерів громади, це теоретична частина. От, зокрема, 21 грудня, вже в цю суботу, буде завершення першої теоретичної частини навчання цих поліцейських офіцерів громади. І тому ми вже починаємо якраз роботу з громадами щодо відкриття цих поліцейських станцій. Тому що кожен поліцейський офіцер громади по закінченню повного курсу навчання та стажування повинен приїхати і працювати вже у своєму, на своєму робочому місці, яке обладнує громада. А от що буде з дільничними? От після того, як запрацює повністю цей проєкт. От дільничні, вони кудись підуть, чи вони переформатуються? Поліцейський офіцер громади – це і є той самий дільничний, але розширені повноваження і краща матеріально-технічна база.
Тобто ті дільничні, які сьогодні працюють, це в майбутньому ці офіцери громади. Так, ага. Так. Ми говоримо про те, що вчора було відкриття першої такої станції, але не знайшов на сайті Національної поліції, хто ж там буде цим офіцером громади. Це поки не відомо чи вже відомо? Вони ще навчаються? Чи... На сьогоднішній день вже закінчують навчання. Теоретичну частину, якраз 60 поліцейських офіцерів громади, які і будуть поліцейським офіцером громади безпосередньо і в ті поліцейські станції, яку ми відкрили. Тобто це є конкретне прізвище, є конкретний працівник, який вже пройшов відбір, і ми вже знаємо, що в нього є готове службове. Це 20 грудня? Зараз, значить, вся ситуація в тому, що в них закінчується перша теоретична частина, але під час роботи, в зв'язку з тим, що це тільки такий проєкт новий, тому в процесі запуску його у Дніпрі додали ще стажування. Тобто побачили, що крім теоретичних знань, працівникам необхідно ще практичні навички. Тому у лютому місяці буде проведено відповідне стажування на базі тих регіонів, де вже працюють поліцейські офіцери громади. І тому ми сподіваємося, після цього вже навчання, після цього стажування, кожен з них отримає новенький службовий автомобіль і приступить до роботи на своїй поліцейській станції. А до того ці поліцейські станції будуть чекати цих майбутніх співробітників. Вовковинська територіальна громада, на якій відкрили першу цю станцію, вона займає понад 100 квадратних кілометрів і там проживає 4067 людей. Ось на цю тергромаду одного такого офіцера буде достатньо, чи нам планується їх більше робити? Більше того, до цієї громади ще доєднається декілька населених пунктів, тому в проєкті вона буде складати близько 6 тисяч мешканців. І для такої громади достатньо одного поліцейського офіцера громади. Ми взагалі розраховували приблизно один поліцейський офіцер громади на 6 тисяч. Тобто це такий розрахунок, який підтверджує себе. Але крім цього, на цій території також за необхідності і під час якихось опрацювання викликів будуть також працювати і групи реагування патрульної поліції, і слідчо-оперативні групи за необхідності. Тобто це не значить, що от поліцейський офіцер громади, значить все, поліція на цьому закінчується. Звичайно, йому допомагати будуть і всі інші служби, які і працювали там. От. Разом з тим, він буде більше на території, він буде 24/7 безпосередньо на цій території. От, пане Вадиме, 24/7. Це означає, що він буквально буде там жити. А де він буде жити? У спеціальному приміщенні, яке має бути обладнане при такій станції, чи окремо виділяється приміщення, де він буде жити? Там окрема хатина чи квартира? Дякую за запитання. Ну, першопочатково проект передбачає, що там, де ти живеш, там і працюєш. Тому був проведений конкурсний відбір працівників поліції, і вони подавали свої анкети на ті громади, які вони вважають в подальшому проходити там службу. Ну, пріоритет був, звичайно ж, по місцю проживання. Однак, якщо працівник поліції виявив бажання працювати в тій чи іншій громаді, але в нього немає можливості там проживати, то громада, підписуючи меморандум, брала на себе зобов'язання, що вона буде вирішувати питання про виділення службового житла для майбутнього поліцейського офіцера громади. І коли ми говоримо про майбутнє житло, мається на увазі не тільки для офіцера, а, до прикладу, і для його дружини та дітей. Так, це буде, ну, він чином, буде щоб... проживати з сім'єю. Є такі варіанти, що в нас поліцейські офіцери громади, які будуть працювати вже одружені, мають і дітей, і дружин, тому вони можуть самі переїхати, запросити сім'ю туди. Для дружини буде, скажімо, вона буде влаштована на певну якусь роботу в тій об'єднаній територіальній громаді, ну а діти будуть ходити в садочок чи в школу на території тої громади. Виходить таким чином, якщо я все правильно зрозумів, що територіальна громада, вона мусить забезпечити місцем для роботи та життя, а Національна поліція вже забезпечує зброю і автомобіль. Так. Так, ну, взагалі, якщо беремо по Вовковинецькій громаді, то поліцейський офіцер громади, який пройшов конкурс і там планується працювати, він там і живе.
От. І в нас по більшості громад пріоритет надавався тим працівникам, які проживають на території громади. Разом з тим, дуже багато громад, де поліцейські офіцери громади відповідно не пройшли відбір кандидати на ці посади. І в подальшому вони зараз готові надати житло. Це не обов'язково, це може бути службове, може бути оренда, може бути будь-яка форма надання цього житла. Але якщо поліцейський офіцер громади не проживає, то, в принципі, громада, дійсно, як вже говорив Вадим Михайлович, брала на себе таке зобов'язання і буде потім вже надавати це житло для проживання поліцейських офіцерів громади. А коли ви говорите про відбір, ви говорите в минулому часі. Відбір вже закінчився, вже немає можливості стати, подати свою заявку на кандидатуру, бути офіцером громади? Так, на даний момент, після 15 серпня, в нас був місяць, час на подачу анкет. Угу. Після цього місяць був проходив відбір, декілька етапів, в тому числі і співбесіда за участю представників громади. Тобто кожен керівник громади вже знає своїх поліцейських офіцерів громади, які до нього йшли, і він брав безпосередню участь у їх відборі. Угу. От. І в подальшому зараз вони пройшли курс і після цього будуть працювати. І вже пізніше буде оголошено за потреби додатковий конкурс і так само всі шляхи відбору, навчання і знову для заповнення всіх вакантних посад. Тому що в нас беруть участь у даному проєкті 35 громад, які передбачають робочі місця для 92 поліцейських офіцерів громади. А відібрали ми тільки 60. Угу. То ще 32 вакантних місця поліцейських офіцерів громади в нас залишається. А от ви кажете, що 35 об'єднаних територіальних громад, проте у Хмельницькій області їх понад 50 територіальних громад. 51, так. А от чому не всі територіальні громади? Чому тільки 35? Така вибірковість. Ситуація в тому, що, по-перше, не всі громади виявили бажання взяти участь в цьому проєкті. Тобто не всі громади, вони хочуть будувати, робити ремонт? Чесно кажучи, можливо, не всі громади вірять в те, що ми щиро віддамо їм свого поліцейського, і він там буде 24/7. Але я думаю, що як тільки запрацюють оці наші перші 60, всі побачать позитивний результат, і я сподіваюся, що в наступному році будуть всі без виключення, тому що безпека на сьогоднішній день – це повинен бути пріоритет для любого керівника громади. Пане Вадиме, це така ваша дуже тісна сфера діяльності. От почули, що не всі територіальні громади окремі не дуже вірять. От як думаєте, чому така недовіра виникла на територіальних громадах? От що було до того, можливо, не так? Чому виникла недовіра? Тому що після, скажімо, реорганізації і створення підрозділів Національної поліції, в нас значно зменшилась кількість дільничних офіцерів поліції. Угу. І зросло, відповідно, навантаження на кожного працівника там, по обслуговуванню і населення, і населених пунктів. І більшість населення його просто не бачило там. Вони залучалися до виконання різнопланових завдань. Це ще Арсена чули в ролику, так? Да. Білий вони, чоловік. Да, вони і конвоювали, вони і охороняли і будівлі, і службові приміщення. Тому, можливо, і громади так сприймають, що от, а як так, що він появиться? Тут його не було, а тут він появиться. Що має змінитися? Міняється саме сприйняття, скажімо, цього дільничного. Він стає представником громади. А от як ви гадаєте, коли в сусідній громаді з'явиться такий офіцер, а в іншій громаді по сусідству такого офіцеру не буде, то приклад сусідської громади надихне їх доєднатися до проєкту? Я думаю, тут виникне конкуренція, хто краще вже буде створювати умови і до кого навіть підуть так, таке можливо бути, так? Так, ми бачимо ці приклади вже по інших областях, куди нас запрошували для вивчення передового досвіду. Пане Валентине, учора на відкритті станції ви сказали, що в наступних 2-3 місяці плануєте відкрити ще 29 поліцейських станцій. Так. Це десь по 2 станції щотижня. Встигаєте? Все добре? Вони вже майже готові. Майже готові. Так, перед цим було інспектування представника Національної поліції
на початку грудня. І, в принципі, і Вадим Михайлович безпосередньо їздив по поліцейських станціях. І дуже багато станцій на 95-99% вже готові. Ми відкрили Вовковинці, тому що вони вже готові на 100%, тому ми їх першим відкрили. А в подальшому, тільки до кінця року ми ще 4-5 відкриємо, а вже в подальшому всі будемо вже в січні, в лютому і відкривати всі решта станцій для того, щоб дільничні поліцейські офіцери громади, коли вже прийдуть після теоретичної частини, щоб їм було куди йти і де працювати. І таким же чином, якщо офіцер громади він не проживає в ОТГ, то ви якось контролюєте, де будуть надавати в оренду житло? Чи... Так, ми будемо пропонувати. Розумієте, тут зараз конкуренція навіть по самих поліцейських офіцерах громади. Через те, що їх недостатня кількість, громада зацікавлена, щоб він працював саме в них. І в нас є декілька громад, де, наприклад, 3 службових місця передбачено, а є 4 кандидата. Тому одному з них буде запропонована робота в будь-якій іншій громаді. І він буде вибирати з цих зрешти в тій громаді, яка йому запропонує кращі умови. Умови для життя. А при цьому зарплати у всіх будуть однакові? Так, чи? Так. Ага. Зарплати всіх будуть однакові, але трішки вище, ніж в дільничного. За рахунок цього ми хочемо якби зацікавити. В районі 13-14 тисяч. Це буде? Буде, так. А, це буде. І плюс службовий автомобіль, плюс достатня кількість пального на цей службовий автомобіль, який буде надавати громада. І плюс, звичайно, цілий ряд ще таких пунктів, наприклад, бензопила. А на що? А якщо буде необхідність надати громадянам допомогу? Бензопилові? Так, в тому числі. Крім цього, в нас є приклад по Дніпру, коли після буревію впало дерево на одну на громадянку, і, ну, на, не на громадянку, на будинок громадянки, і до приїзду комунальної служби керівник ОТГ разом з поліцейським офіцером громади це дерево вже порізав, і таким чином вони не допустили руйнування цього будинку. Пане Валентине, ще хотів уточнити ось таку річ. Говоримо, що 35 об'єднаних територіальних громад так беруть участь у проєкті наразі, але до кінця року хочете відкрити ще 9-29 таких от станцій. Одну відкрили, так, тобто 30 має відкритись, а де ще 5? А вони вже є працюючими. А, це ці станції, так, які... Так, це станції. У нас є громади, де вже давно... є діюча поліцейська станція, Кам'янець, наприклад, Подільське, Дунаєв, так? Станція Дунаївці, Колибаївка, Вітівці. Загалом 6, так, так, здається? 5 в сільських населених пунктах і один в місті Хмельницьк. Ну, цей один в місті Хмельницьку, він нарахується, тому що поліцейські офіцери громади працюють і відбираються в основному, не в основному, а в сільській місцевості. Для міських буде зараз опрацьовується якийсь інший можливий варіант. Наступний проєкт вже буде для міських дільничних. А от ці станції, я так розумію, вони були відкриті раніше, цього проєкту. А що відрізняється? Тільки те, що вони одна відкрита не в межах проєкту, а інша так, в межах проєкту. Фактично, так. А врештою все те саме, так? Так, просто деякі громади з самого початку зацікавилися безпековою складовою і вже зробили свій внесок в підготовку робочого місця раніше. Вже раніше. А от цікаво, у серпні, коли до Хмельницького приїжджав колишній голова Національної поліції Сергій Князів, він сказав таку цікаву річ, що ще в 2015 році на Хмельниччині намагались впровадити в життя схожий проєкт, про який ми сьогодні говоримо, але за браком фінансів, за браком ресурсів, цього от не вдалося зробити. От він мав на увазі оцих 6 станцій, які вже відкрили, чи щось інше? Ні, на той момент було підготовлено, взагалі, потрібно трошки повернутися в історію і шлях реформування. Про те, що говорив Вадим Михайлович, з самого початку навантаження на дільничного розраховувалось 3-3,5 тисячі громадян на одного дільничного. Після реформування, взагалі,
хотіли відмовитись від цього інституту і збільшили навантаження до 12 тисяч. Угу. Разом з тим, такими кроками побачили, що знову ж таки потрібно щось міняти, і інститут дільнично не потрібно забувати. Тому додали штатні одиниці і середнє навантаження розрахували в рамках 6 тисяч. Ну, от. І безпосереднього так, життя і, серед і коли ми от ці переходи з 12 до 6 тисяч, ми готували проєкт, він був чисто теоретичний, тобто про те, що кожному поліцейському потрібен автомобіль, про те, що кожному в кожній сільській раді повинен бути поліцейський разом з членами громадського формування, для того, щоб він міг в повній мірі забезпечувати безпеку на своїй території, на території свого проживання. І тому ми такі документи подавали до Національної поліції, але тоді, як вже ви тільки що сказали, він був, я не скажу відхилений, він просто був відставлений до кращих часів в зв'язку з тим, що не було технічної і фінансової можливості реалізувати такий проєкт. У мене таке складається враження, що нібито взяли ваш проєкт, або взяли його за цілком, або допрацювали, і от, наприклад, отримали такий український його проєкт. Його досить суттєво вдосконалили і опрацювали. Більше того, він тоді був не зовсім матеріально, не було ніякого, скажімо, матеріального стимулу, тому що сільські ради не могли забезпечити максимально дільничного. А після створення громад він якраз вписався дуже органічно. Дуже органічно вписався. От не було раніше можливості, зараз вони появилися. Як говорить на сайт Національної поліції, ця програма впроваджується за рахунок уряду Сполучених Штатів Америки. От цікаво, якщо ви володієте інформацією, США, вона тільки виділяє кошти, чи ще має можливість якось впливати на діяльність офіцерів, а на про те, як проект реалізовується? Перше, що робить американська сторона разом з нашими колегами, це відбір громад. Тобто, з самого початку вони об'їжджають ці громади, спілкуються з головами. На що голови готові? Чи готові вони вкласти частину бюджету в програму профілактики? Чи готові вони побудувати, чи зробити відповідні косметичні ремонти і так далі в приміщенні поліцейського? І після цього вже приймається рішення. Друге, безпосередньо представники ІСІТАП, це Департамент юстиції США, приймають беруть участь у відборі самих поліцейських офіцерів громад. Оця співбесіда відбувається за присутності представників також і американської сторони. Після цього вони активно беруть участь у навчанні. Всі поліцейські офіцерів громади навчають канадські і американські поліцейські. Тобто, більше практики. 90% всього, що там відбувається, це практичні заняття. Починаючи від різного роду ситуативних задач по домашньому насильству, закінчуючи контраварійне водіння, а також заняття з вогневої підготовки. Тому що поліцейські офіцери громади будуть забезпечені помповими рушницями. Тобто, не тільки табельний ПМ або Форд, а також помпова рушниця зараз вирішується, чи це буде Форд 500, чи, можливо, щось з зарубіжних схожих рушниць. От. І в результаті також вони матеріально приймають участь у придбанні певної частини автомобілів. А от коли закінчиться навчання, і коли автомобілі будуть вже всі придбані, на цьому роль Америки закінчиться, чи в подальшому вона теж буде якось долучатися до цього всього? Я швидше за все, що закінчиться, ну, але я не можу цього сказати. Це майбутнє. Так, це вони цікавляться зараз по Дніпрі, як не цікаво. Так, вони постійно виявляють свою цікавість, яким чином реалізується проект, що цікавого і так далі. Так. А в нас залишилось 2 хвилини до завершення ефіру. Наостанок хотів запитати. От у серпні вручали ключі від 18 службових автомобілів. Більшість дісталась саме поліції превенції. От, як ми сьогодні цілий ефір розмовляємо про майбутніх офіцерів громади, в кожного такого офіцера має бути власний службовий автомобіль. Ви казали, що проходить навчання там близько 60 людей. От коли
на Хмельниччині з'являться нові колеса для таких поліцейських? Ну, давайте ми не будемо дуже швидко собі. Дуже швидко не будемо. Тому що закінчимо. В лютому не закінчиться. Так, і ми сподіваємося, ну, дуже важко, щоб не наврочити, на березень, квітень, вже, я думаю, будемо на площі, ми тут з вами зустрінемося. І під час вручення цих автомобілів. От так, от, щоб вже завершити на нашу розмову, березень-квітень, і це буде значити, що вони вже на своїх машинах поїдуть в територіальні громади виконувати свої обов'язки. Вже працюють. Так. Все. Так. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про поліцейських офіцерів в громаді. Якими вони будуть і що будуть робити, побачимо вже наступної весни. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.